На перше пленарне засідання першої сесії обласної ради восьмого скликання з'явилися всі 64 депутати. Третина з них були депутатами попередніх скликань, як Віктор Бурлик, якого запам'ятали як борця проти встановлення турнікету в приміщенні будинку рад. Поки Бурлик в обласній раді, ніяких турнікетів стояти тут не буде. Це я можу гарантувати. Цього разу Віктора Бурлика на місцеві вибори висунула політична сила «Команда Симчишина». Ми представляємо своїх виборців. Кого виборці вибрали, з тими будемо і мусимо комунікувати, тому ніхто під нас підлаштовуватися не збирається. Тому яка рада є, так ми будемо працювати. Команду Симчишина в обласній раді восьмого скликання представляють 13 депутатів. Стільки ж від партії «За майбутнє», решта мають менше представництво. Координатор громадянської мережі «Опора» в Хмельницькій області Андрій Попик вважає, такий розподіл політичних сил, де немає більшості, сприятиме плюралізму думок. Добре, що в цій раді немає якоїсь такої монобільшості. Власне, як у нас є в Верховній Раді монобільшість від «Слуги народу» і в міській раді монобільшість від команди Симчишина. Хмельницька обласна рада представлена різними політичними силами. Як бачимо, тут є реальний політичний процес. Політичним партіям треба узгоджувати якусь свою позицію, знаходити таке середнє арифметичне. Єдине, щоб ось ці коаліції, які утворювались не на бізнес-інтересах. Голова обласної ради сьомого скликання Михайло Загородний дякує депутатам попереднього скликання за роботу та розповідає. Маю пропозицію і з завтрашнього дня приступаю до нової роботи. Це робота в бізнесі. Це дистрибуційна компанія, яка займається сільськогосподарською технікою. На голову обласної ради восьмого скликання депутати запропонували дві кандидатури – Віолети Лабазюк, їй 34 роки, на місцеві вибори її висунула партія «За майбутнє», і до цього часу вона очолювала обласний благодійний фонд свого чоловіка, народного депутата Сергія Лабазюка «Ми поруч», та 44-річну директорку обласного госпіталю ветеранів війни Оксану Бочкарьову, яка балотувалася від партії «Слуга народу». Голосували депутати таємно. У підсумку з відривому 6 голосів перемогла Віолета Лабазюк. 4 бюлетені члени лічильної комісії визначили недійсними. Голова обласної ради – це технічна така кандидатура, яка, скажімо, виконує певні якби функції, чи поставлять там одну людину від цієї партії, чи другу людину від цього, фактично для нас, мешканців, нічого не зміниться. До офіційного оголошення результатів виборів голови обласної ради у сесійну залу зайшов правоохоронець та повідомив, що приміщення заміновано і щоб всі залишили його. На лінії 102 поступило повідомлення від невідомої особи, що обласна державна адміністрація приміщення заміновано. Вже прибули вибухотехніки, кінологи. Тож у терміновому порядку голова тимчасової президії Анатолій Панчук оголошує результати виборів голови обласної ради. Новообрана голова бере слово. Ми всі зобов'язані перед нашими виборцями. І основне завдання – працювати задля їх результату. В зв'язку з форс-мажорною виборчою ситуацією я пропоную зробити перерву на годину. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.